Останніми тижнями, днями на Волині не те, що не вщухають, а навпаки, тільки набирають обертів релігійні протистояння. Попри рішення громад перейти від УПЦ, це та, що Московський патріархат, до ПЦУ, це та, що одна з 16 автокефальних православних церков і визнана єдиною канонічною правонаступницею Київської митрополії, пасіонарна меншість на чолі з відданими Гундяєву попами не пускає вірян до храму, як, наприклад, у Чорнежі, що на Маневичині. У селі Ржищі Мар'янівської громади також не вщухають суперечки щодо місцевої церкви, а у Скулині, що на Ковальщині, навіть влаштовують теологічні дискурси з бійками. До слова, у тому УПЦ-шному батюшці Федору зі Скулина не завадило б десь обстежитись у фахового психіатра. Ну, часи такі зараз, всім важко. Бо у цій його розповіді про Томос від Алексія II з РПЦ, яка, до слова, сама Томоса не має, оці його відмови вінчати, хрестити, допускати до причастя тих, хто має інші, тобто розкольницькі погляди, я думаю, були б підставою для вивчення якимось досвідченим психіатром. Хоча така допомога багатьом потрібна, я так думаю. Спробую відкинути вбік емоції, хоч це й дуже важко, і розставити крапки над «ї» у вже згаданій «ніде правди, діти, неприємні ситуації». Значить, насамперед, є рішення більшості громади і його треба виконувати. Перша крапка. Друге. Що таке УПЦ за визначенням? Самоврядна православна церква з особливим статусом і правами широкої автономії, а далі, увага, частина Російської православної церкви на території України. Крапка номер два. А очолює оту РПЦ, частиною якої і є так звана УПЦ, патріарх Кирил, який підтримав широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну 24 лютого 2022 року, доводячи, що так звану спецоперацію проти України Росія почала справедливо. Крапка третя. Жирна. Але певна категорія людей того вперто не бачить. Тому й виходить, що деяких батьків, чоловіків, братів, синів, які загинули від куль орків у жахливій російсько-українській війні, несуть відспівувати у філії РПЦ, де моляться за здоров'я того, хто цю війну благословив. Воістину незбагненно, їй-бо на голову не налазить, і через оте от все, прости Господи, матюкатись хочеться.